Друзі, вітаю всіх! Ви на каналі «Найкращі новини з України». Відразу просимо вас поставити вподобайку, написати декілька коментарів та зробити репост. Приємного перегляду! Повнопривідний безкапотний тягач КРАЗ допущено до експлуатації в Збройних силах України. Основні його відмінності від решти тягачів КРАЗ – безкапотна кабіна з місцем для відпочинку, двигун потужністю 460 кінських сил, коробка-автомат, телебідка з гідроприводом. За 2019 рік Україна піднялася одразу на 55 позицій в рейтингу привабливості держав щодо інвестицій у відновлювальну енергетику. Наша держава тепер восьма у світі. Торік Україна в цьому рейтингу посідала 63-ю сходинку. Причиною такого зростання України стали реформи енергетичного сектора. Уряд виділив 200 мільйонів гривень на пільгове житло переселенцям та атовцям. Учасники АТО та вимушені переселенці зможуть придбати житло на пільгових умовах. Йдеться про довгостроковий державний кредит під 3% річних до 20 років за мінімальному власному внеску до 6% від вартості житла. На Запорізькому державному авіаремонтному заводі «Міхремонт» завершується прийомка відремонтованого та модернізованого винищувача Су-27. За оцінками авіаінженерів, після модернізації винищувач зможе перебувати в бойовому складі щонайменше десяток років. Недалеко від села Слобідки на Житомирщині завершують будівництво сонячної електростанції потужністю 11 МВт. Інвесторами цього проекту є турецька компанія. Вартість станції – 25 мільйонів доларів. На станції буде працювати 10 місцевих мешканців. У Сіверську на Донеччині завершується капітальний ремонт опорної школи, де будуть навчатися 180 дітей. Підрядники обіцяють завершити усе до кінця року, і у третій четверті 180 учнів вже вчитимуться у своїй школі. Україна підписала безвіз із Маршалловими островами. Як зазначається, у посольстві України в США відбулася церемонія підписання угоди про спрощення візового режиму між Україною та Маршалловими островами. Тепер українці можуть перебувати в цій державі без візи 180 днів. Збройні сили України ввели до складу однієї з авіабригад модернізовані гелікоптери-постановники перешкод. Відзначається, що це стало можливим завдяки інтенсивним роботам з відновлення та модернізації старих, а також розробці новітніх авіаційних засобів РЕБ колективного та групового захисту. Укрзалізниця планує за один рік збудувати євроколію до державного кордону з Польщею. Мова йде про колію від станції Скнилів до кордону з ЄС. Це дозволить налагодити рух швидкісних поїздів між Львовом, Краковом, Прагою та Віднем. Крилата ракета Р-360 комплексу «Нептун» успішно пройшла етап випробувань, під час яких здійснила політ на декілька сотень кілометрів за заданим маршрутом та висоток. Завершення цього етапу означає, що розробка ракети Р-360 як літального апарата завершена. Дальність пострілу ракети 280 кілометрів. Литовська компанія Modus Group відкрила в Галицькому районі на Прикарпатті сонячну електростанцію потужністю майже 14 МВт. Обсяг інвестицій в проект склав 11 мільйонів євро. Станція була побудована за півроку. Іноземна компанія розглядає можливість заходу на український ринок внутрішніх авіаперевезень у комплексі з купівлею літаків авіавиробника «Антонов». Про це в інтерв'ю заявив міністр інфраструктури Владислав Криклій. При цьому Криклій підкреслив, що «Ан» може літати тільки всередині країни. Волонтерський рух «Батарейки, здавайтеся» домігся дозволу на переробку перших 20 тонн батареїк на заводі «Грінві» в Румунії. Досі жодна з батареїк, які збиралися в Україні, не потрапляла на переробку. В Україні планують збудувати 4 заводи з переробки аграрних відходів в електроенергію. На будівництво виділено 56 мільйонів доларів Європейським банком реконструкції та розвитку. Згідно з проектом, потужність електрогенеруючих об'єктів на біомасі складе 47 МВт. Державне підприємство «Укроборонпром» та Міністерство внутрішніх справ Перу підписали угоди про співпрацю у сфері подовження термінів експлуатації парку літаків «Антонов». Згідно з цими домовленостями, українська сторона розробить план капітального ремонту, переоснащення та обслуговування літаків «Антонов», які експлуатуються різними відомствами МВС Перу. З весни наступного року на Тернопільському ставі розпочне курсувати новий теплохід «Сігма». Теплохід було придбано у Запоріжжі коштом інвестора. За словами капітана судна Віталія Стасюка, судно перебуває у хорошому стані та незабаром стане ще однією родзинкою міста.
Вінницькі та харківські фахівці розробили евакуаційний модуль, який перетворює будь-який транспорт на реанімобіль. Фактично, модуль, вмонтований у звичайну машину, вертоліт чи літак, перетворює транспорт на реанімобіль. Українські та ізраїльські науковці починають спільні дослідження у двосторонніх наукових проєктах після 20-річної перерви. У наступному році стартують 4 спільних наукових проєкти. Дослідники робитимуть дослідження у сфері теоретичної фізики і проблем спільної культурної та історичної спадщини. Наостанок хочу вам порекомендувати групу дівчини на Фейсбуці, яка виготовляє в домашніх умовах дивовижні фішки з органічного мила та продає. Кому цікаво, заходьте та купуйте. Посилання на спільноту залишу в описі до відео. Це всі новини в цьому випуску. Дякую кожному за перегляд та підтримку каналу. Також, якщо у вас є бажання та для вас цінний наш канал, ви можете підтримати нас фінансово, реквізити під відео. До наступного випуску.